підполковника повітряних сил ЗСУ нагородили відзнакою. Для військових, які проходять реабілітацію, влаштували спортивний захід. Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова за рік зробила уже 16 трансплантацій. Для молоді Вінниці організували безкоштовне катання на ковзанах. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». У прямому ефірі новини за день. 8 лютого, четвер. У студії працюю я, Олександр Бойцун. Безпілотники атакували Вінничину. Понад 5 годин поспіль цієї ночі атакували Україну шахедами. В Одеській, Миколаївській та Вінницькій області збили 11 дронів противника. Та є пошкодження через уламки. В Одесі поранені двоє поліцейських. Детальніше в нашому огляді. 11 з 17 шахедів збили цієї ночі українські ППО. Через уламки безпілотника сталася пожежа на одному з інфраструктурних об'єктів на Вінниччині. Рятувальники загасили полум'я, постраждалих немає. З моря атакували шахедами і Одесу. Там пошкоджено недобудовану багатоповерхівку та місцевий коледж. В закладі побитий дах, повилітали вікна. В Одесі постраждали двоє патрульних. Вони їхали на місце влучання, аби надати допомогу. Але під час повторного вибуху поліцейські отримали мінно-вибухові травми. Їх стан стабільний. За словами військових, ворог найчастіше застосовує саме безпілотники. 17 – це не так вже і багато. І таким чином направляють їх в різні, на різні напрямки. Бачите, і до Вінниччини долетів цього разу. Ну, в основному було атаковані об'єкти, і цивільні, зокрема, об'єкти на Одещині та Миколаївщині. У Миколаєві після влучання безпілотника спалахнув житловий сектор. Також пожежа на території промислового підприємства і спорткомплексу Миколаєва. По місту ворог запустив 3 БПЛА. Травмованих немає. Мирне населення Миколаєва ворог тероризує вже добу. Потолок вон упав, окна, все, все. В домі отак от, все, все у мене розрушено. Ну що, ну, двері мені відкрили, вийшла двері взагалі навстіж. Ні дверей, зараз ні окон, нічого нету, все. На Донеччині під час нічної атаки в місті Селидове загинула одна людина. 7 поранені, серед них дитина. З-під завалів триповерхівки рятувальники дістали живими 2 людей. Ще одну жінку, якій 89 років, знайшли і врятували з обваленого приватного будинку. Руйнування є і в адмінбудівлях. Довкола понівечені автомобілі. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта». Із останніх новин. Генерал Валерій Залужний іде у відставку. Але президент України пропонує залишитися в команді. Зеленський призначив генерал-полковника Сирського новим головнокомандувачем Збройних сил України. Про це президент повідомив у зверненні. Підполковника повітряних сил Збройних сил України нагородили відзнакою. 500 бойових вильотів здійснив цей пілот у найгарячіші ділянки фронту – південь та схід України, частина з яких на ураження наземних цілей противника. Відзнаку за мужність та відвагу підполковнику повітряних сил ЗСУ вручив Вінницький міський голова. Основне – це виконати завдання, повернутися живим додому, повернути техніку та екіпаж і в подальшому готувати молодий льотний склад. Ніяка сучасна армія не зможе виконати поставлені завдання, якої б вона не була, без авіації, без достатньої кількості і достатньої навченості. Ми можемо тільки пишатися, і вся територіальна громада може пишатися, що в нас є такі герої. І саме завдяки вам, і так само і вашим колегам, повітряним силам, і Збройним силам України, ми, і їхньому героїзму, ми можемо відчувати, що наша перемога однозначно буде 100%.
Відновлення через спорт. Для військових, які проходять реабілітацію після поранень у одному із міських центрів, організували спортивний захід. Як мотивували захисників вийти з лікарняних палат на спортивні тренування, дізнавалася Катерина Соколюк. Євгеній Савченко вправно закидає м'яч у сітку. Юнак на реабілітації. Захищати Україну пішов у 18, а у червні минулого року отримав важке поранення на Бахмутському напрямку і втратив ногу. Ішли з товаришем після штурму, розміновували дорогу для провізії, щоб хлопці могли не ходити, а їздити машинами. Товариш підірвався і пішов його витягувати. І теж підірвався за ним. Вже безпосередньо надавши йому допомогу, підірвався я. Євгеній разом із іншими ветеранами, які проходять реабілітацію у Вінниці, взяв участь у спортивному заході. Його зорганізувала міська рада. Шахи, шашки, теніс, баскетбол, гандбол. Це не обов'язково, що ми тут, як то кажуть, будемо викладатися на повному спортивному сенсі, але те, що психологічно наші воїни розгрузяться, те, що вони сьогодні посміхнуться, для нас буде найкращою нагородою. Подібні спортивні змагання – це теж своєрідна реабілітація для бійців, які втратили кінцівки. На захід прийшов, ну, посоревнуватися, посмотрети, що, ну, як, на що ми способні, що ми можемо далі робити і розслабитися від больничних будней. Так воно мотивує трошки, щоб швидше ставати на ноги. По фізичному ти відволікаєшся, воно не болить, воно на мозги не давить, воно ще класно. Нові знайомства, нові якісь опити. Цього разу спробували себе у спорті 25 захисників. Подібні спортивні змагання Вінницька громада і надалі влаштовуватиме для бійців, які проходять реабілітацію. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал Віта. Війна торкнулася життя кожного українця, залишаючи рани як на нашій землі, так і на тілах наших людей. Для подолання цих наслідків доведеться докласти чимало часу та зусиль. У сучасному реабілітаційно-спортивному комплексі, який має з'явитися в мікрорайоні Тяжилів, проходитимуть реабілітацію ветерани війни. У просторих тренувальних залах також матимуть змогу займатися спортсмени. Про те, коли реалізують проект та на яких умовах зводитимуть комплекс, говоримо з гостем студії, заслуженим тренером України, головою Комітету фізичної культури і спорту Вінницької міської ради Сергієм Краєвським. Я вас вітаю. Здоров'я бажаю. Сергію Станіславовичу, новий реабілітаційно-спортивний комплекс, який планують будувати на території парку «Інтеграл», що на Тяжилові, потрібен Вінниці? Безперечно. Такий комплекс потрібен не тільки Вінниці, а я думаю, що він потрібен кожній області. Можливо, по декілька в кожній області. Тому що основне – реабілітаційний комплекс. Те, що він буде проходити завдяки спортивним зусиллям наших хлопців – це друге питання. Але в першу чергу це реабілітація. Реабілітація наших військових, які повернуться і повертаються з війни. Повертаються не завжди вони повністю здоровими. І треба відновлювати сили, треба багатьом навіть навчитися ходити, тому що є ампутовані кінцівки. І це велика біль нашої країни, велика біль в тому числі нашого міста. І тому, якщо такий комплекс буде збудований, наші хлопці відчують себе в більш комфортних умовах. Звичайно, що їх ніхто не покине один на один зі своїми бідами, але коли буде збудований новий реабілітаційно-спортивний комплекс, їм там буде приємніше проходити реабілітацію. Зараз велика група фахівців, в тому числі і міської ради, працюють над завданнями для проєктантів, яким він саме має бути. Ескізи вже є, основні версії, що деякий кабінет, де масажний, де кабінет психолога, де вони можуть зіграти в волейбол, де зможуть позайматися спеціальними вправами. Це все вже напрацювання вже всі ці є. Зараз проходять, скажімо, вже додає охорона здоров'я, щось по реабілітації, де саме має бути вихід, де які там ліжка, скільки їх можна розставити і так далі. Питання в другому, що кошти на цей реабілітаційний центр? Особливе запитання, адже
Питання використання коштів громади сприймається суспільством зараз дуже болісно, тому заакцентуйте увагу, на яких умовах цей комплекс саме буде зводитися. Ну, ви знаєте, що Вінницька міська рада зараз дуже багато коштів перенаправляє безпосередньо для Збройних сил України. І це пріоритет. Це крапка. Щоб збудувати такий комплекс, знаю, що наш міський голова Сергій Моргунов, куди б він не виїжджав, на які зустрічі, де б він не зустрічався з послами, з різними посольствами, з людьми високого рангу, він всюди лобіює наш реабілітаційний центр. Він його показує людям, що він нам потрібен, і він шукає інвестора. Зараз до цієї сторони ще під'єдналися багато фірм, як і будівельна, так і там конструкторське бюро, так і благодійний фонд Керрі Мері Кет, який вже дуже багато назбирав і надонатив на ЗСУ. І об'єднання, і наша Вінницька міська рада, і наша громада розуміємо, що такий комплекс нам потрібен. І почали збирати кошти. От як збирають на дрони, так зараз шукаємо меценатів, шукаємо людей небайдужих, шукаємо організації, банки і так далі, хто долучиться до цього проєкту, щоб зібрати дуже серйозну суму коштів, але я думаю, що ми можемо українським суспільством її збирати. Навіть ми, ще раз кажу, подаємо цей проєкт за кордон до наших партнерів, щоб вони нас почули і допомогли нам це зробити. Хочу сказати, що тільки з одного івенту, коли представили цей проєкт, пояснили людям, що, як, для чого, і показали ескізи, як це буде виглядати, то тільки в Вінниці зібрали більше 400 тисяч гривень на цей івент. І далі цей івент, тобто демонстрація, тобто реклама цього буде йти по всім містам України. І ми надіємося, що певну частину ми зберемо цих коштів. Питання щодо його функціонування. Що буде в цьому реабілітаційно-спортивному комплексі? На чому в основному буде зосереджена його робота? По-перше, він має бути зручний для людей з інвалідністю. І на цьому робиться акцент. Друге, що на всіх відвідувачів має бути сховище. Тому що ми можемо його побудувати навіть під час війни. Ніхто не знає, коли вона закінчиться. І я знаю, що здаватись ми точно не збираємось. Тому, і в подальшому, маючи такого сусіда, як то кажуть, вже навчені, розуміємо, що бомбосховище має бути. І на це звертаємо увагу. А в цілому, ще раз кажу, перший поверх – це більш спортивний, велика спортивна зала, в якій зможуть займатися всі бажаючі, і наші діти, і навіть проводити змагання всеукраїнського міжнародного рівня. Тому що ми, як спорткомітет, наполягали, щоб ми побудували не маленьку залу, а вже в розмірах, що можна грати і в футзал, зал в повному розмірі провести навіть чемпіонат України. А, до речі, ми більше 20 чемпіонатів України провели тільки за 23-й рік, всеукраїнських змагань за 23-й рік у місті Вінниці. І, звичайно, зали мають бути стандартизовані. Це і висота стелі, щоб грати в волейбол, тому що, якщо проводиш чемпіонат України, стеля має бути там не нижче 9, наприклад, метрів. І багато таких аспектів. В тому числі, ще раз кажу, зручність. Доступність, ліфти, а ось другий весь поверх – це суто реабілітація. Кабінети психолога, кабінети масажистів, кабінети реабілітологів, спеціальні тренажерні зали зі спеціальним обладнанням, ну і так далі. Сергій Станіславович, загалом спортивна галузь нашої громади сильно постраждала від війни? Вже через 2 місяці, як почалась війна, ми відновили заняття практично повністю в школі. І не тільки онлайн, а і наживо. Тому що для нас це було, ми розуміли, що це психологічна реабілітація. Не дивлячись на те, що було страшно, ми знали, що має бути сховище. Ми тоді опановували, скажімо так, укриття 2 стіни, але ми проводили заняття. І дуже багато батьків нам за це дякували, тому що казали, що школа загальноосвітня не працює, тому що зрозуміло, там набагато більше дітей, набагато важче провести освітній процес. І діти засиджуються вдома, а рухатись треба. І саме спортивні школи, скажімо так, надали цю можливість нашим дітям. На завершення розмови, які основні цілі і завдання стоять перед вами, як перед головою Комітету фізичної культури і спорту Вінницької міської ради на цей рік? Це рухова активність, це збереження дитячо-юнацького спорту.
тому що саме з нього все починається. І, звичайно, підтримка спорту вищих спортивних вищої спортивної майстерності. Звичайно, ми маємо зараз, не маємо можливості будувати щось нове за кошти бюджету, але утримання того, що ми маємо, також для нас нагальне. Я щиро дякую вам за цю розмову і бажаю вінницькому спорту мати можливість безпечно реалізовувати усі цілі на шляху до спортивних вершин. Дякую. Про Вінницю спортивну і про сучасний реабілітаційно-спортивний комплекс, який планують побудувати на території парку «Інтеграл», що на Тяжилові, говорили із заслуженим тренером України, головою комітету фізичної культури і спорту Вінницької міської ради Сергієм Краєвським. Бойлери та телевізори передали військовим. Потужні бойлери, аби гріти воду, а телевізори допоможуть військовим ще краще захищати Україну. На великому екрані вночі із-за поганої погоди добре видно шахеди та ворогів, яких фіксують безпілотники. Тож така допомога просто необхідна військовим, щоб виконувати бойові завдання. Сьогодні в рамках гумштабу її передали одній з військових частин. Не робити по об'єктах до розвідки, а здійснювати безпосередньо вже безпілотниками. 21 вік, треба вже працювати безпілотниками. Влетіли, все, дякую вам. Да. Всім вам дякую за допомогу. І колективу. Да, колективу також дякую за підтримку. Люди мають підтримувати один одного. Наші військові роблять неймовірно велику справу, даючи можливість працювати, дітям навчатися. Скажімо, ми є тиловою областю, і ми маємо робити все, щоб підтримувати наші Збройні Сили. Нова нирка врятувала життя. Олександр Башинський понад 17 років був прикутий до лікарняного ліжка. Через хворобу нирок він потребував постійного гемодіалізу. Втім, завдяки трансплантації став жити без лікарні. Олександр Башинський понад 17 років був на гемодіалізі. Його нирки не могли самостійно очищувати та фільтрувати кров. Усе через важку хворобу, яка практично прикувала чоловіка до лікарняного ліжка. Завдяки діалізу я живий до теперішнього часу, тому що діаліз – це допомагає жити. Да, є свої нюанси, що потрібно 3 рази на неділю ходити на діаліз. Це постійно ти, грубо говоря, прикутий до одного місця, не можеш виїхати нікуди. Але завдяки діалізу люди живуть з такими хворобами, і він дуже допомагає. Понад 2 роки тому в Україні дозволили пересадку органів від донора. Олександр був одним із перших, хто наважився зробити трансплантацію. Тепер із новою ниркою його здоров'я значно покращилось. Ходять різні міфи, що там після трансплантології то. Ні, ти себе чувствуєш добре, приймаєш ліки, да, це тут є ліки, що ти пожиттєво приймаєш, то в ліки видають, проходиш обстеження. Ну, це ти дивишся сам за собою. Процес трансплантації в Україні вже налагоджений. Як тільки з'являється донор, лікарі перевіряють його сумісність із майбутнім реципієнтом. Принцип подібний до визначення групи крові визначається майже на генетичному рівні. Дивиться спорідненість, чи підходить ця нирка саме цьому пацієнту. І взагалі, коли відбувається розподіл, ми знаємо, що є потенційний донор, набирається в нього кров і вноситься так званий єдиний державний реєстр, ЄДІСТ. І цей реєстр сам нам видає пацієнта, реципієнта, який підходить. Олександр отримав свою нирку від людини, в якої лікарі констатували смерть мозку. Але донорами можуть стати і родичі пацієнта, якщо їхня нирка є сумісною. Краще, звичайно, коли це трупна трансплантація. Чому? Тому що ця людина, яка віддає свої органи, вона вже вмерла. Тобто їй ці органи не допоможуть, а іншу людину вони можуть спасти. А якщо ми забираємо орган у родича вже не вистачає одного органу. Він вже, скажімо так, обмежений, він вже приноситься до людей з обмежено придатних. Трансплантацію нирки Олександр зробили в обласній лікарні імені Пирогова. Це єдиний медзаклад області, де проводять такі операції. Держава активно працює в напрямку
розвитку трансплантології, розвитку трансплантації в державі, дуже актуальна тема, тому що це дає змогу сьогодні врятувати дуже багато життів. І не просто врятувати, а інколи ще дуже багато таких випадків, коли значно покращиться життя наших людей. Нам в минулому році вдалося значно підняти рівень трансплантації в нашому регіоні. Тобто, по суті, його провадити, і ми ввійшли в топ-10 закладів по Україні, які сьогодні кращі по трансплантації, розвитку трансплантації в Україні. Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова за рік зробила уже 16 трансплантацій. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Щороку в Україні близько 5 тисяч людей потребують пересадки органів. Для них ця операція – єдиний шанс на життя. Впродовж десятиліть нашій державі це питання висіло в повітрі. Проводилися лише поодинокі посмертні органні трансплантації. Поворотним моментом стало прийняття змін до закону про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людині в 2019 році. Як допомагають у нашій громаді тим, кому власні органи поки що замінюють медичні апарати, та як вони починають життя з нової сторінки після складних операцій з пересадки органів, говоримо з гостем студії, хірургом-трансплантологом Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова Олексієм Кедиком. Я вас вітаю. Вітаю. Розуміємо, що коли людські органи не можуть виконувати свою функцію, це в більшості випадків смертний вирок для людини. Але є альтернатива. Чи пересадка – це єдина альтернатива для пацієнтів, які повинні перебувати на гемодіалізі? Так, це єдина альтернатива. Тобто, з самого початку, якщо у людини приходить хвороба нирок, нирки перестають працювати, перестають виконувати свою функцію, фільтрувати кров, організм людини отруюється. І одне із величайших досягнень і винаходів лікарів і науковців – це саме гемодіаліз, який дозволяє цим людям жити. І, звичайно, трансплантація. Але трансплантація, вона більш обмежена для кола людей. Не в кожному методиці є свої покази і протипокази. Тобто гемодіаліз на сьогоднішній день, він рятує життя. Але хворі відчувають деякі обмеження, деякі дискомфорт у зв'язку, тому що це важка процедура, але все ж таки вона рятує життя. Вони повинні бути завжди біля лікарні, адже ця процедура виконується по декілька разів на тиждень. Так, є гострий діаліз і є хронічний діаліз. Якщо хронічний гемодіаліз, він виконується 2-3 рази на тиждень. Хворі інколи з районних центрів, їм потрібно приїжджати в Вінницю. І наш центр працює в 3 зміни. Дуже багато людей проходить через цю процедуру кожного дня, до 100 чоловік майже кожен день в 3 зміни. Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова за рік провела 16 трансплантацій. Так, які загалом це були пересадки? Більшість трансплантацій – це трансплантації нирки. 12 трансплантацій, перепрошую, нирки, 3 трансплантації печінки і 1 трансплантація серця. Від кого? Це родичі, чужі люди? І чи це завжди були посмертні донори? В минулому році ми всі трансплантації виконали від померлих донорів. В попередніх роках ми виконували 2 трансплантації від родинних, коли родичі надавали свої органи пацієнтам, які це потребували. В одному випадку – батько, в іншому випадку – мати надавала свою нирку. Ну, мова, звісно, що йде про парні органи, про нирки. Звичайно. Скільки людей може врятувати один посмертний донор? Найбільш такий живий і близький до нас приклад – це приклад міста Львів, коли жінка, на жаль, яка померла, в неї був обширний інсульт. Вона подарувала 5 людям свої органи, була завдяки тому, що її діти надали згоду на трансплантацію 5 людям. На посмертне вилучення органів. Так, так. Олексій Олександрович, скажіть, будь ласка, чи є ризик того, що організм реципієнта не зможе прийняти той орган, який йому пересаджують? Звичайно. Світова статистика свідчить, і джерела літератури говорять про те, що 10% органів не приживаються. Чому? Причин дуже багато, але основна причина – це імунна система.
наша імунна система у деяких людей настільки активна, настільки агресивна, що навіть в післяопераційному періоді в нас входять препарати, які пригнічують імунну систему. Але імунна система дає настільки масивну відповідь, що орган просто не працює, не приживається. Це буває, на жаль. Ну, це... Я так розумію, що ось ці імуносупресори, про які ви говорите, людина повинна після пересадки приймати пожиттєво. Так, пожиттєво. І в цьому теж є деяка складність. Чому? Тому що в перші дні після трансплантації це великий об'єм таблетованих препаратів. Пацієнти, які до цього приймали там одну-дві таблетки, для них одразу за день 10 таблеток випити їм інколи важко. Але їм легше, ніж, наприклад, між проводити сеанси діалізу. Це... Держава забезпечує цими ліками? Я хотів дуже звернути на це увагу, що держава забезпечує повністю весь процес трансплантації і посттрансплантаційний період абсолютно безкоштовно для всіх громадян України. Як саму трансплантацію, так і послітрансплантаційний період. Як медикаментами, як самою операцією, всім повністю покриває держава. Є невеличкі розхідні матеріали, наприклад, там вітаміни пацієнти можуть собі докуповувати, чи ще щось, але це не принципові, не великі гроші, які люди витрачають. В основному імуносупресія, операція, супровід – це повністю забезпечується за рахунок держави. На завершення, але коротко, попрошу вас розбити нанівець усі міфи, які існують стосовно трансплантації на сьогодні, тому що дуже багато було як прихильників, так і противників змін у законодавстві ще в 2019 році. На кшталт людей будуть викрадати у них органи і тому подібне. Чи це правда все? Ні, це все маячня, це неправда і саме основне – це неможливо технічної точки зору. Чому? Тому що для виконання трансплантації потрібні високотехнологічні, високоспеціалізовані інструменти, лабораторні дослідження. Для того, щоб дізнатися, чи орган підходить від донора до реципієнта, проводить результати майже на генетичному рівні. І в якихось там кустарних чи темних умовах цього зробити абсолютно неможливо. Да, теоретично можна забрати орган, але він жити Зрозуміло. Не буде. Дякуємо вам щиро. На жаль, маємо обмежений ефірний час. Я ще раз дякую вам за вашу роботу і за те, що рятуєте людські життя. Дякую. Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що про надскладні операції з трансплантації органів у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова говорили з хірургом-трансплантологом Олексієм Кедиком. Грип А втрачає хватку. Проте ще спостерігається високий рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Інфекційні стаціонари міських лікарень майже заповнені. З початку епідсезону в області зафіксовано близько 13 тисяч випадків захворювання та один летальний. Також щеплення від грипу зробили щонайбільше 6 тисяч вінничан. В департаменті охорони здоров'я Вінницької міської ради прогнозують, що епідемічна ситуація стабілізується найближчим часом. Ми вже бачимо по кількості звернень до наших лікарів, що все ж таки вона стабілізувалася і навіть дещо зменшується. Якщо на позаминулому тижні ми перейшли під поріг на 20% і тоді були прийняті обмежувальні заходи, які нам дають змогу зменшити ситуацію, то на минулий тиждень ми були вище під порогу лише на 6%. Тобто ці заходи були дієвими і дали нам можливість зменшити захворюваність. Для молодих волонтерів Вінниці організували безкоштовне катання на ковзанах. Аби юнаки та дівчата відпочили та набралися сил, відділ молодіжної політики міської ради організував безкоштовний похід на ковзанку. За всім, що там відбувалося, спостерігала наша Анна Шутова. Анастасія Козлова на ковзанці не була кілька років. Згадати, як стояти на ковзанах, допомагає подруга. Дівчата разом працюють у волонтерському центрі. І спільна поїздка на ковзанку для них – справжній подарунок. Основна наша волонтерська діяльність – це виготовлення окопних свічок. Наразі це актуально, і ми намагаємося допомогти, чим можемо. Розважальний захід для юних волонтерів організував відділ молодіжної політики міськради. Це і об'єднує нашу молодь, і волонтерів, і внутрішньопереміщених осіб. Вони між собою знайомляться, вони відволікають.
відрізняються від сьогодення. І тим самим вони черпають нову енергію далі для своїх благородних, скажімо так, волонтерських вчинків. Живемо в такий час, коли надзвичайно все в стресі, коли надзвичайно складно сконцентруватися на позитиві. І через це хоча б одна година такого дозвілля, вона дійсно допомагає зосередитись на чому гарному. Пізніше, от якраз проведення часу, знайомства, новий соціальний капітал, коли ви можете спілкуватися. Катання на ковзанах не лише відволікає від негативних думок, а й гарна спортивна руханка. Юнаки та дівчата самі звертаються з ідеями про проведення вікендів. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». Це були всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу «Віта». Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.